У першому таймі гравці тернопільської Ниви тричі забивали у ворота івано-франківського престижу. Після перерви забили стільки ж. Футболісти івано-франківської команди змогли забити один гол у ворота Ниви. У підсумку – 6-1 на користь тернопільської команди. Гравець престижу Святослав Лаврук цей поєдинок коментує так. Гра склалась трошки невдало, трошки забагато пропустили. Ну, все рівно видно різницю в класі, але все рівно хлопці отримали досвід якийсь. І цим треба хоч якусь користь винести з цього матчу. Тренер престижу Орест Дмитерко каже, його команда також готується до початку сезону. Вже зіграли декілька контрольних матчів, переважно із аматорськими командами. У нас команда аматорів, ми тренуємося не так часто, як би хотілося. І команда старалася щось виконувати, якісь задачі. Ну, не все получалося, але нічого. Хотіли би зіграти декілька контрольних ігор, підготуватися ще краще, тренуватися зараз, розібрати помилки, які ми допустили, і що в нас добре получилося. Тобто хочемо виправитися і щось далі рухатися. Це четверта гра тернопільської Ниви під час тренувальних зборів, розповів воротар команди Максим Механів. Сьогодні такий суперник був, можна сказати, трошки рівнем слабший, але все одно показали наші сторони, над чим треба працювати. Так будемо готуватись до чемпіонату. У нас ще тільки почався другий збір. Ще маємо зіграти 3 товариських ігри. Двохразові тренування будуть. Ще фізично треба працювати. Фізично ще ми не готові на 100% точно до сезону. Ну і над тактикою теж треба працювати. Початок ігрового сезону серед команд першої ліги запланований на 27 серпня, розповів директор Ниви Андрій Тихий. За його словами, приблизно через тиждень Федерація футболу складе календар ігор. Плануємо грати на міському стадіоні, вже попередньо переговори з міською владою проведені. Ми отримали дозвіл від обласної військової адміністрації щодо проведення матчів на стадіоні. Працівники стадіону готують. Я думаю, що ближче ще до сезону якийсь клуб допоможе з цим. Ну, звичайно, єдина прикрість, що грати будемо без болівальників, адже це така одна з основних вимог проведення чемпіонату. Наразі вирішується питання прямих трансляцій, адже це теж такий один з пунктів безпеки. І зараз над цим ще думають. І я думаю, що десь, можливо, в п'ятницю в Києві конференція, можливо, що вже буде відомо. Андрій Тихий каже, наступний матч під час тренувальних зборів Нива зіграє з Чернівецькою Буковиною. Гра має відбутися 13 серпня. Це один із трьох поєдинків, які тернопільська команда запланувала зіграти до початку сезону. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.